Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D. І ми продовжуємо проходити кар'єру за нашого українця, також Дені3D, в топ-спін 4. У нас фінал в турнірі серії Мінор в Відні. І давайте одразу перевіримо наш рівень. Наш рівень Very Hard, він незмінний. І тепер головне не натиснути Forfait Tournament, бо Пітермен на шару виграє турнір. Ми підвищились до 12-го левела, поставили рекорд гри, тобто винесли нашого опонента за 24 хвилини всього там. І давайте подивимось, хто такий Пітермен зараз. Він праворукий, 168 см, проживає в Ставгарді, в Швеції. Має гарну подачу, постійно виходить до сітки, це я вже від себе кажу. І також він 57-й. Він, я не знаю, яким чином у нього програє Мімун, наприклад. І Заїрлі нижче рейтингом. Як? Чому я його виношу і не можу виграти Заїрлі, а якщо зустрінуся Заїрлі і мен його, мабуть, порве. 57-й він в рейтингу. В сезоні він в фіналі був Houston Open, а, ну так, у нас вже програв, і в Мюнхені він програв в чвертьфіналі. Мюнхен. Згадуючи Мюнхен, це начебто білорус з нами грав, і ми тоді також в чвертьфіналі вилетіли. А тут начебто можна подивитися, зараз ми пригадаємо. Так, 57-й в липні, і він, це найкращий його результат. Давайте мій плеєр. І подивимось в Мюнхені. Ми начебто це був перший наш трав'яний турнір, і ми програли у білоруса. Так, а як тут подивитись? Так, ось. Барселона. Ні, в Мюнхені ми були в фіналі. В Барселоні ми програли в чвертьфіналі, ось так. Буває. У нас уже два титула в кар'єрі. І в цьому сезоні, бо це перший наш сезон. І два фінали у нас програно. На жаль, в Україні. І в Мюнхені. В Мюнхені також Заїрлі нас виграв. Ну, таке буває. Буває, в цьому турнірі він програв у чвертьфіналі у Грюмета, якого ми виграли за 24 хвилини. Так, ми підписали, до нас підписалась нова тренерша Ніколь Ечем-Мендія, фізручка, одним словом. І, так, нам треба 20 очок. Біля сітки, 45 ударів на виліт з бекхенда, 30 ударів біля лінії, або по лінії, можна сказати, в лінію. І 4 матчі. Просто зіграти. От. Ну, давайте, перший матч почнемо. Але я думаю на наступний турнір повернути Комаровського. Хоча подивимося. Подивимось і ми розпочинаємо фінал нарешті. У нас вже 4 жовтеньких. А у нього всього один. Він 5-й левел, ми 12-й. І так, що чекає нас в фіналі? Я думаю, багато свічок. Але, ну, не знаю, побачимо. Пітермен. От я завжди над ним прикалуюсь після того фіналу. Але у мене таке враження, що колись я за це поплачусь. Ну, він в якийсь момент... Він візьме і виграє мене. І що я потім скажу? Своїм підписникам. Ladies and gentlemen, welcome to the Vienna Tennis Center for the finals of the Vienna Open. В підтрибунному приміщенні поки що наші тенісисти, наші учасники фіналу. Ось 57-й, 1500 очок у Пітермена, і 75-й, 760 очок у Дені3D. Як приємно бачити український прапор, ви просто, може, і уявляєте. Мабуть, уявляєте. Так, найкращі тенісисти цього турніру в цьому сезоні виходять на корт, і ми готові розпочинати матч. Перші на подачі ми і поїхали. П'ятнадцять
аут. Ми намагаємось вийти до сітки, але одразу в аут б'ємо. Довгі розіграші зі шведом краще не грати, бо він якийсь дивний. Тому краще завершувати все чим швидше. Хтось крикнув «Вамос», але тут іспанці не грають. Ой-ой-ой, 30-30. Він налаштований дуже серйозно, це видно. Та що ж це таке, дивіться, брейкпоінт у Пітера Мена, це не можна допускати. Таких провалів. І першу подачу ми програємо, ось так от. От вам і Пітермен, дивіться, він так посміхається, типа, ну що, базарив там про мене, да? А я тут тебе зараз у фіналі. Ну побачимо, так. Давайте налаштуємось. І обведемо його. По традиції, на 15. Якось дивно, на мейджорі ми не програли жодного разу свою подачу, на мінорі програємо дуже часто. Диват та й тільки, а він по центру нам глушить. 0.30. 0.40. Один-один. Один-один, от коли серйозно починаємо грати, у Пітера Мена шансів мало. А коли починаємо з нього прикалуватись, програємо свою подачу. Прикалуватись можна після матчу, коли вже обіграли, а от завжди треба з повагою ставитись до суперника. Після матчу піджартувати, навіть не приколюватися, піджартувати то може. Не зі зла, а так. 40-0. Ну чому не можна було зіграти перший гейм так, я не знаю. В нуль беремо свою подачу, 2-1. Без питань. 0.15. Десятий вінер за гру вже в четвертому геймі. Переподача. І дивіться, як він вийшов на хавкорт. І спокійно, спокійно забив нам. І що нам написали начебто? Що вони нам написали? First. Там я не встиг прочитати просто. Тримаю. Вау. Ось, як ми граємо. 30-40. Треба реалізовувати все це. Ось так от, і я теж так зробив. Тільки у мене замість ракетки геймпад. 3-1. Відбігали нормально і таки принесло це результат. Не впусту бігали. П'ятнадцять нуль. Тридцять нуль.
40-0. Ну, видно, що ми вище класом за Пітера Мена, за Дейва Холса, за австрійця Грюмета. Ну, прийшлось нам сюди їхати. Я б на мейджор поїхав з задоволенням. От цікаво тільки з Зайлі було зіграти. Шкода, що він вилетів. Доросли ми вже до того рівня, щоб обігрувати саме цього марокканця. Бо тут цих суперників ми виносимо. Ми не виграємо їх. Ми розриваємо. Але треба три турніри мінорних виграти, що ми вже ж зробимо. Треба так треба. Бо постійно бути руки не дуже хочеться. П'ять-один. Якщо так продовжимо, то можемо поставити рекорд. 15-0. Давайте постараємось. Ми також ще після першого турніру 40-0 тим часом. Після першого турніру не грали ще з австралійцем Віловсом. Також було б цікаво зіграти. Пам'ятаєте, яка битва у нас була на самому першому турнірі? Там тоді в півфіналі ми з ним грали три сети і обіграли 6-1. Тим часом перший сет за українця. І подивимось, скільки часу ми витратили, щоб його виграти. 7 хвилин. 7 хвилин, 3 невимушені помилки, 23 вінера проти 3. Ну ось так, 7 хвилин і перший сет наш. 0-15 на подачі шведа. Помилка шведа в сітку, він б'є. 0-30. І поки що в цьому розіграші... Ні, ось перший гейм, який затягується. Але знову в сітку влучає швед. 0-40. Потрійний брейкпойнт. А чому аут? Ай-яй-яй, аут не дуже гарний, хоча перфект написала. Один-нуль в другому сеті, подача Дені 3D. П'ятнадцять-п'ятнадцять. Ось так от. Тридцять 15. І ось не можемо ми ейс покласти ніяк. І треба пришвидшити. Ой-ой-ой, тільки не по центру ж пришвидшувати. І дивіться, обводить він нас. 30-30. На нашій подачі. 10 хвилин продовжується вже матч. 3 хвилини ми витратили просто так. Виграли лише один гейм. І 2-0. На подачі швед.
0-15. 30-й удар на виліт. Нам треба... Скільки там? З бекхенда нам треба. Але ми з фохенда йому забиваємо. Ніхто не буде підбігати під бекхенд. Навіщо? 0-30. 0-40. Все відбувається дуже швидко на майданчику. П'ятнадцять-сорок. І він аж крикнув, чи що? Чи виграв одне очко, чи це з його, може, вболівальників хтось? І удар на виліт з бекхенда. Що й потрібно нам. 3-0. Поки що без питань. 15-0. Мімун би більше поборовся, я думаю, все-таки там тенісист покраще. Ну, я не знаю, як він програв, але він, як для мене, поважче. 30-0. Може, просто дуже зручний для мене Пітермен, як і Дейв Холлс. 40-0. Аут. Укорочений не вийшов. Треба було просто забивати. А то зараз почнеться приколи. І смеш. Скільки? 4-0 начебто. Так, 4-0. І залишається два гейми до третього титулу в сезоні. 0-15. Дивіться, дотягувався і таки забив. 15-15. В нас бив, хоча це ми підбігли туди, куди треба. Та давай вже завершуй. 15-30. 15 ударів, найдовший розіграш. 30-30, дивіться, чіпляється за свою подачу, не хоче він в нуль програвати сет. Дивіться, дивіться, бачили, як заводить публіку наш тенісист. Ну, він може вже працювати на публіку в цьому матчі. Дуже легко він виграє. І 5-0. 5-0 подаємо на чемпіоншіп. Ой-ой-ой, трошки не вистачило до ейса. Шкода. Аут. 30-0. 40-0, потрійний чемпіоншіп поінт. Ну що, ейсом? Давайте ейсом. Ай-яй-яй-яй-яй, непогано все було. Опа! Не прийняв нашу подачу швед. І все, третій титул в сезоні, я вас вітаю. 6-1, 6-0. Дуже легко ми пройшли цей турнір. Ну, видно було, що вже наш тенісист готовий до мейджорів. Тільки питання з одним тенісистом залишається. Чи зможемо ми його обіграти. А так, все чудово.
Смеш був найкращим в цьому матчі. І ось такий, дивіться, хлопчик просто одморожений, в нього летить м'яч, він стоїть, окей, все нормально. І нараховують нам 400, ні, 230 очок. Очок бонусу, 446 всього, давайте подивимося, що ми виконали. Ми виконали 30 balls and close to line, to a line. Добре. Так, і продовжуємо. Подивимось статистику, скільки ж тривав цей матч. 15 хвилин. Другий сет хоч і 6-0, але тривав всього 8. Ну, більше, на одну хвилину. Але я думаю, ми затримались просто на статистиці, тому ця хвилина і минула. 15 хвилин – це поки рекорд, запам'ятаємо. І скільки у нас невимушених помилок? 5. Нормально. Вперше у суперника більше. 42 вінера проти 8. І 50-13 total points won. Ну, все ясно. Тут, якщо чесно, все було ясно до матчу, але треба було це підтвердити на корті. І що, куди ми? Піднімаємось чи ні? Зараз подивимось. І you're the... Ну, розумієте, так? Ми чемпіон Відня 2011 року. Нас вітають. І тепер дивимось. Ні, і ще не дивимось. Ось тепер будемо дивитись. Давайте підтвердимо, що це Very Hard. І все. Повертаємось до нашого головного меню. Нам нараховують 180 очок в рейтинг і 5488 фанів. Нам, так, ми новий одяг, як в FIFA Street пишуть, відпираємо новий одяг, 3 style pack, але нас не цікавить ця фірма. 940 у нас стає очок в рейтингу і 30869 фанів. Наш фан-клуб росте, рейтинг також. І подивимось, куди ж ми перемістились. Були 75-ті. Думаю, десь біля 70-ки вже повинні бути. Так, Dublin Open Champion, Роджер Федерер. Тобто Роджер Федерер виграє Вимблдон. Ось так от. І нам залишається один мінорний турнір виграти. Нам щось надіслали. Бен Секомб каже... Ну, каже, мабуть, що у тебе є новий одяг. Так, і ще він щось каже в цьому плані. Лол, він сучасний. Лолкає тут нам. Добре. І також подивимось ренкінгс. Перший Надаль, другий Федерер, третій Джокович, четвертий Мюррей. Тут без змін. Родік піднявся на одну позицію, Вавренка також, Давиденко злетів на дві, Блейк Сімон також по одній додали, і Томіч злетів також на дві. Наш тенісист на 68-му, і Пітермен на 59-му, я в шоці з цього. І ми вже обходимо, мабуть, ні, не обходимо, я думав, ми вже обійшли Заїрі, але він тут десь, де він? А, ось він, 57-й. На дві позиції впав, ми на 7 піднялись. І якщо виграємо наступний турнір, може навіть в топ-65 ми війдемо і доженемо Дейва Холса. Так, а в сезоні ми 55-ті. Ми обіграємо на одну позицію Пітера Мена. Супер. Так, Заїрі 49-й. А перший хто? Як тут швидше це робити? А, ось так. Надаль, Федерер, Джокович, Мюррей, Родік. Ось така п'ятірка. Ну, тут ми не будемо дивитись, це скільки матчів виграв, я не знаю, чому я тут перший. Невже виграв Надаль менше матчів на ґрунті. Добре, все. От я чекаю, коли у нас буде таке фото, що ми виграли Grand Slam. Але нам хоча б на ньому зіграти спочатку. На цьому будемо закінчувати. Я всіх вітаю вас з черговим титулом для України. І побачимось в наступній серії. Не знаю, який там буде турнір. Там два мінорних начебто. Виберемо один з них. І поїдемо здобувати собі новий талант.
Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, запрошуйте також на канал друзів та знайомих, бо разом веселіш. На цьому все. З вами був Дені 3D. На все добре!